ситуацію в Україні поговорити та орден вручити. До голови ОДА Олега Гончарука завітав митрополит Київський і всієї України та предстоятель Української автокефальної православної церкви Макарій. Священнослужителі прийшли не з порожніми руками. За квітня, але тепер такий час. Далі про нелегку ситуацію в державі. Митрополит Київський і всієї України Блаженніший Макарій переймається неспокоєм у державі. Каже, від початку війни вже 7 раз бував на сході України. Об'їздив Луганську та Донецьку області. Війни, певен священнослужитель, можна було уникнути за певних умов. Деякі, каже аналітики, якщо була дійсно чи українська церква, люба, коли українська, чи греко-католицька, то може було того, ми не мали того Донецька і Луганська. Допомога церкви в складний період, каже Олег Гончарук, неоціненна. Це яскравий приклад служіння Богові та Україні. Ми розуміємо, що живемо на сьогоднішній день в час, коли відбувається в державі війна, коли багато різних впливових чинників є, які хочуть розколоти суспільство, які особливо хочуть скористуватися моментом, це на релігійній основі. Мені дуже приємно, я захочу висловити слова вдячності молодиці Андрію за помірковану, таку позицію. Подібна зустріч, запевняє очільник Прикарпаття, не остання. Тож пообіцяв зустрітися із священнослужителями різних конфесій за круглим столом. Анастасія Грищук, Віталій Магалатій, телеканал 402.